коли буде вже відос. Да, може відос трохи буде непонятний, десь щось. Максим, класний мотик, да? Крашений. Так, все. Це ж машина Тимошенчихи. Який Тимошенчих? Дюкліки, так. З вами я, Тимошенчиха. Я вже знаю, що їх на 50 рублів, ти що, а я? Так. Як в нас, так, хорошо. І так, шестерка опять вернулася. Семерку я людям отдав. Коротше, яка ситуація? Люди взяли машину на роботу, чисто мотоцикл, по роботі. Але на роботі їм сказали, що треба машина з газом. Так що приїхали, взяли з газом. Ну, ще й доплатили трошки капусточки. І все, осталася опять у нас ця шуха. Ну, по шухі нічого робити не треба. Все, продаємо. А, і з цього ж, в принципі, починається ця серія. І так, рішив я себе трошки порадувати, приобрести. Прикольна штучка. А паспорт її знімати? Так, все чітко. Ну, я скажу, що в приміщенні просто ну, так. Да. Спасибо. Я супер не добавляла, тому за бажання можете себе добавити. Добре, спасибо. Будь ласка. Безкоштовна кава. У нас сьогодні дощ. І, як обично, я виїжджаю в ліс. Тільки затроїв. Тільки дощ, я в лісі. Дивіться, як ілочки красиво ростуть. Красота! Зараз грибів насобираємо, аж два. Так, рішив я себе трошки побалувати і взяти айфончика. Ну, а чого б ні? Одну життя живемо. Камера бомба, не висне, не глюче, нічого. І це перший раз у мене буде айфон, а не якийсь Android. Бо на Андроїді, ну. Що ж у мене все время? Android, Android, Samsung, Samsung. А тут прям жир. Ну попробуємо, що воно таке, правильно? Не судіть строго, якщо там хто проти може айфона. Ну а чого ні? Що я не можу собі дозволити? Ну можу. Якщо б не міг, навіть б не дивився в ту сторону, правильно? Правильно. Так. Братво, я ж знайшов гриби. Я вам зараз покажу, які. Знаю, що це за гриби. Це називається пантерний мухомор. Ось він. Да! Ну, перший невеличкий улов є в цьому году. Ой, що це таке? Ще шукаємо ще, аби знайти красного мухомора. Було б класно, звісно. Ну, щось його не видно. Бачив хтось колись таке? Я не знаю, деякі люди там правильно люблять рибалку. Дехто любить охоту. Я не знаю, чого мені так понравилося за грибами їздить. Ну, просто шик. Ні, це якісь... Вони, ну, ні. Так, якого? Отакий, ось зараз помий. Так. Так, що там? Розказують, що мухомори їсти не можна, да? Зараз я вам покажу. І це при тому, що це мухомор сильніший, я не знаю, скільки там розі, я навіть не пам'ятаю. Я не знаю, чим пантерний. Що ти собі придумав таке? Ну, кажуть, що він ядовитіший, чим красний, в тисячу раз там. Ну, я мию, щоб без піску був. Максим, зараз скору будемо видавати. А це додому. Ядовитий грибів на собі. Знімай, бо що кажуть, що я виплюнув. Нема? З друзями сиділи тому ще. Що употребляєш? Нічого не потрібно. Так, дивіться, хто знає, той знає. За гриби, за мухомори. А хто не знає, погугліть трошки.
Бо ще подумаєте, що якийсь нарко... Наркоман, наркоман, наркоман! Білі грибочки, пахучі, чіткі. Я не пойму, чого я так люблю гриби. Да, ні, ну не самі гриби, а собирати гриби, по лісу ходить. Не знаю, кайфую. Мухомурчик маленький. Але такого маленького брати не буду, хай ще підростає. А візьмемо отакого. Опа. Кросовчик, дивіться який. Оп, нам нужна тільки шльопка. А хто у нас тут такий сховався? Опа, білий. Білий грибочок. Красота. Грибочки, ми вже приїхали додому, зараз зустріли клієнтів, приїхали подивитися наші жиги. Зараз має щось виберуть, має щось куплять, правильно? Більш саме ходове. Добрий. Та на ходу все заводиться, все йде. Не знаю, вибирайте. Ага. Так, все, люди подивилися машину, подробилися, вроді би, це троєчка зелена. Каже, що зараз свою продає, віддає, а приїде за троєчкою. Ну, не знаю, правда, неправда. Забере. Ще й рядом живе біля мене. Тут кілометрів, мабуть, 4 чи 5. Все, ждемо дзвонка його. Так, пройшло небагато часу. Той чоловік продав свою машину. Зараз ми їдемо його зустрічати, забирати з дому і привеземо по тройку, по жигу тройку. А, да, там же ж отверткою. Отвертка зліва в тому в дверці. Одерни капот. Тут я так поняв, що ці не скидаються самі, як він називається? Холості? Підсус. А, так я й не витягував його. Та я витягував, а він... Ну, то щось сам не відкидається, має пружини треба поставити. Стягнув? Та вроді би, да. Оце таке. Що там запас на той? А от крий, глянь, не знаю. Ключі ж. Полтора, короче, закрив. Да, хорошо, хорошо. Так, ну що, їхали за тройкою, забрали сімірку. Нічого, дуже хорошо. А точніше без розниці, як продавати. Хоть ту, хоть цю. Слышал, що він сказав? Задумайся. Не смеши мене. Ага. Ну, я тігр серйозний. Ну, давай, давай, жду. До мене їде самий. Самий не на те, що є. Барига. Скупщик жигулів. Грозо району. Грозо жигулів. Зараз він приїде, ви все побачите. Не переключайтесь, не лякайтесь. Є, звісно. Нормальні варіанти є? Звісно є. Я ж так і жду. Привіт! Ми щось купимо. Нам треба штук 5, що є. Все є. Я просто, ну, щоб ти розумів, я на серйозній козі приїхав. Що по чому? 25. Ну, щоб ти розумів, тут капуста. Бачиш, аж капот гнеться, капуста. Краще? Ні. Скільки? П'ятерка. Три. А чё, так можна было, что ли? А что из жигой не получилось? Это что, ментовска? Да. Да? Да. Не иди. Я не верил. Крашена? Не. Но в рідном цвете. Забудешь такая шло, двухцветно. Я бачу, в рідном. Вона же плаває, лодка. Да? Да, амфибия. Скільки? Штука. Гривень? Боксів. А є ще одна така? Сделаем. Ну, цю беру. Цю беру, да? Берем, Віка? Ні? Так це лодка. Так, а це що? Антигровий. Антигровий. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий.
Вибирайте, що нравиться, забирайте. А оця почув? 5. Ну, гольф. Фольксваген? 5. Не знаю, як вам. Ладно, чорна? Це чорна? Ну, да. Чорна 5. Все, червоний до, немає, червона вчора уїхала увечері. А це приїхала. А це приїхала, да. По цій поміняти тільки амортизатор і лобовуху, все. Більше нічого. А так вона вся вроді жила. Да, вона вся ціла, ні дирок, нічого немає. Амортизатор там в салоні лежить, просто її треба поставити. Скільки, якщо вона на удачі? Яка? Ну, так, вам в доларах, в гривнях? В гривнях. Двадцятка. Ні, на удачі. Ну, ви зараз будете брати, чи ви просто випитуєте? Ми подумаємо. Ну, подумаєте, а потім наберете. Як надумаєте, приїдете. Та ну так. Тільки назад кум їду, я спереді. Дійся, ззаді. Короче, прийшлося даже куфе зробити. Ми так швидше діло піде. Зараз піде діло, я без куфе не можу. Не можу в кучу все зібрати, не можу приділитися з машинами. Мені оце інтересно. А де ви оце робите, що такі гроші получаєте, що можете скупити стільки машин? Я можу дозволити собі все. Ну, поняв. Да? Жигу, одну, дві, дві. Тойоту, Тойоту, газель можу собі взяти. Отак, просто взяв зараз. Ось ось диви. Повна сумка грошей. Ні, я серйозний парень, щоб ти розумів всю мою серйозність. Ну, правильно, доця? Ну, бізнес, скажи, бізнес – це деньги, так? Да? Так. Да. Значить, що? Зараз катаємось на цій. Ага. Все чітко, по-моєму? Звісно, базарно. Чітко. Та прям пушка. Зараз катаємося, ні. Ну, давай за 7 усі заберу, все, що є, за 7. Прям зараз? Ну, зараз. Ну, все, ложи, кошелюк. Підожди, я ще кофе не допив. А? Ще ми тільки торги почали. Привіт. Так, ну що, вибирай жиги. Яка на тебе дивиться? Яка на тебе дивиться, так? Да, яка подобається, я тую дом. Ну, крім четверки, бо четверка то не моя. Давай по ним. На ходу, на ходу, на ходу, на ходу. Ці дві без газу, ті дві з газом. Ну, хто знає, чи треба з газом, чи не треба з газом, яка ні, душа. Желательно б здесь з газом було б, звісно, було б трошки легше. То дивись, ті дві, шуха, тройка. А сімерок уже немає, так? Да? Нема, вчора уїхала одна. Да, ну, така у нас страшна. Угу. Тобі й козарлюга, приїхав, кофе напив, ніяку жигу не купив і уїхав. Бачите, це скупщики жигулів. То все шутки, то все юмор. Силочку на його магазин я оставлю в описанні. Так, приїхав, дивіться, тройку. Та я не знаю, бо я, блядь, грязний, все цей. Вона якраз буде і по машинах каваси знімає. Це не коліна? Ні, та їм зле не було, що раніше. Оце ти казав в оригіналі? Так, почти. Та який... Я думав, там і справді, я аж ти шу. Не міг дождатися, поки приїхати подивитися. А це ж таке. Та ну. Та... Та... Я поняв. Та ну, тут і крило перешпаклювалося. Таке, блядь. Так, братво, привіт. Жизнь маліна, жизнь клубніка. Я вам зразу скажу, що так довго відео не виходило. Або я навіть не скажу, ви зараз в процесі самі це поймете. Зараз із Соболя витягуємо повністю всі сідушки задні, бо нам треба велике пространство. Що ж, братво, грузимося, я переїжджаю. Я вам скажу, це просто якесь щастя, що не треба нанімати нікого на автобусі, на бусі, на якому сідухи повикидав. Сам свою машину сіві поїхав, сіки хоч, сіки вози, правильно? Красота.
Одне, що тільки, звісно, жорко. Першу партію перевезли, їдемо по другу. Так, братва, друга ходка. Пішов дощ, дворники не роблять, ну, так як положено. Все як у перекупа. Так, братва, слідуючий день, утро слідуючого дня. Загрузив два скутера, один собраний, один розібраний. Ну, хто слідиться моїм тіктоком, той знає. Хто слідиться моїм тіктоком, той знає, що я продавав скутери оці. Все, продані або як продані, робимо обмін з доплатою. Я одвожу ці два скутера, мені людина там доплачує десятку і віддає скутер Viper Storm, чи якось так він називається. Ну, зараз, в принципі, я вам покажу, як він виглядить. Дворнички не роблять, і їду по приборах. Тара-тара-тара-тара. Так, все, два скутера цих вигрузили. А ми забираємо цього. Все заводиться, їде на ходу. Ну, такий прикольний, чого б і ні. Ми на таких дісти мотолися. Зараз своїм ходом його переженуть. Прямо тут уже оставляємо у золотоноші. Так, все, їдемо. Скутера другого своїм ходом мені зараз переганяють. Капуста на місці. Кстати, да, дивіться, всі мої друзі, які дивляться мене, насчет переїзду нікому не казав, так що ніхто не обіжайтеся, взагалі ніхто не знає. Вообще. Знаєте, як кажуть, щастя любить тишину. Оце так. Взагалі ніхто не знає, так що обіжатися не треба. А передаю привіт Максу, кумчику своєму. Кум, та я ж з тобою тепер сусід по вулицях, ти представляєш? Ти ще навіть не знаєш, яке щастя тобі привалило. Так, черіка нашого, якого ми пригнали пару днів назад, міняємо на отаку ось п'ятерку ВАЗ-2105 із доплатою. Мені доплачують. П'ятерочка на газу, ну треба газ трошки порепетірувати, щось там подивитися. Є. Прикольний салон, взагалі класний. Прикольний є такий ось вентилятор. Магнітолку, звісно, другу поставимо. Так, так, так. Не знаю, треба буде трошки перекататися трохи на ній. Щоб на газелі не їздить, бо в ній вже наскакався. Добрий день, TikTok, або вже добрий вечір. Все, черік проданий. Тепер у нас в продажі є така ось п'ятерочка на понтах, на новій резині, на титанах, на 14-х приоровських, класних, на газу, все. Їде тонірована, ну коротше, пацанська машина. Кому треба, вже у продажі. По ціннику буде, ну нехай, тридцятка, а там ще має щось. Хто вміє торгуватися, той торгує. Час буду. Так, коротше, машинами ми обмінялися. Люди від'їхали, в них газ закінчився. Троса немає, йду, зараз наберу, сам і куплю трос. І заразом газом заправлюсь, бо треба настроїти. Так, трос. Учусь трос. Ціну як криво збитого Боїнга, да? Так, а який мені? Та такий попробувати взяти, да? А що ж там з газом? Де? Ну, з газовою установкою, що тут? З цією? Так. Да. Клапан. Який? Ну, той, що на газ. Це як мені мужик сказав, блядь, як він тут? Їбать. Та зараз накинемо. Точно? Клапан. Так, да, що не так? Тут пропускає заправочник. Заправляв газ, заправляв. Ну, да. Я на газі, на ній не їздив. Та я поняв. Причепили на троси і кажу цей, їдьте за мною, а він як розсміявся, наче він кудись дінеться, правильно? Достане? Добрий день, TikTok. Добрий. Привіт.
А, на трасу Черіку їжує. І на сьогоднішній день, мабуть, теж вже все, включимося вже завтра. Я не знаю, що завтра буде, завтра праздник, нічого робити не можна. Не знаю, поїду на нову хату, бо ще має щось там, перестановки, там, прибирати щось. Не знаю, коротше. Поїдемо в ліс? Так. Все, їдемо в ліс. Моє саме любиме діло, їдемо в ліс. Все, всім пока що, пока. Добре утро, слідуючий день. Тільки що із цієї зйомної хати виїжджаю і на перехрестку зустрівся із кумом Максимом. Ну він мене, походу, не замітив. Такий раз глянув на машину і далі поїхав. Ось він спереду їде. Ну він ще не знає, що я вже жалію з нього. Він трошки в непонятках, думає, що таке? Якщо узнав, звісно. Прикольно. Привет. Привет всем. Привет. Из YouTube канала. Сними Тему, будем тут. Привет. Так, такі коротенькі непонятні зйомки, бо якось трохи забігався. Вчора відбив дзеркало ось бокове. Заїхав на розборку, на розборки нікого немає. Заїхав до Коляна, взяв його номер, задзвонився з чоловіком, він каже, я не думав, буду днів через 4. Договорився з ним, цей дзеркало відкрутить і гроші положить, не скажу куди. І все. Так що їдемо знімати дзеркало. Це от дзеркало поставили, а у Коляна тут движуха прям іде. Ті купляють, ті продають, ті ще щось. Все правильно. А ми прямо в ліс. Грибів немо, знайшов пантерного мухомора. Погрузка день, мабуть, уже четвертий, так? Да? Зараз якраз покажемо свої хоромини. Я дуже люблю знімати. Уйду отсюди, а то може соскочить оце. Показую вам, де ми, що ми. Тільки що поїхав у магазин Полеску до газонокосілки. Їду кумо із малою йде. Коротше, ну, фіоско, всю. Я її узнав, побачив. Таке, каже, а ти що тут робиш? Так, кажу, машину їхав дивитися. Так що, кумо, прості, так надо було. Знаєте, різом. Коротше, поїхав у центр, купив ліски, купив там того-сього на скутерку. Їду назад, ще й кума Вовку зустрів. Каже, а що ти тут робиш? А я що в такому прикидоні? Кажу, та жарко. Кажу, їхав цей. Машину дивиться, теж на дурня випав. Так що, простіть і звініть, а сказати поки що нікому не можу. Ага. І так, утро слідуючого дня. Я думаю, що вже хорош ці мілочі всі знімати. Думав, що, звісно, влізуть і машини, щоб попереганяти. Ну, давайте вже пізніше, бо в мене вже лічка тупо забита сообщеннями, коли буде вже відос. Може, десь відос буде непонятний, десь щось там туди-сюди, там переїзди, ці всі, вони просто вимотали. То по телефону по той їздив, там, то заказував, то ще щось. Ну, коротше, довга історія. Так що... Так, все, відос вже йде до завершення. Уже якраз я його монтирую. Оце саме последня вставочка, що я роблю. І приємного просмотру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра і бабла, пока!